З настанням холодів найактуальніше питання – як виглядати стильно і модно і при цьому не замерзнути. Ми рекомендуємо вам зручну, легку і теплу дублянку Герда. Дублянки прямого крою – це хіт сезону. Стильна, легка, зручна і при цьому дуже тепла. Вона здатна захистити свою власницю у будь-яку негоду. Дублянка Герда виконана з екозамші. Тепла підкладка, яка містить натуральну шерсть, і затишний м'який капюшон зігріють і захистять від поривів зимового вітру. Дублянка Герда відрізняється чудовим зовнішнім виглядом і стійка до впливу снігу і дощу. Контрастна обробка на рукавах, капюшоні, накладних кишенях і по швах надає дублянці стильний сучасний вигляд, а хутряне оздоблення і потайна застібка на кнопках додадуть образу солідності і шику. У зручній, легкій і теплій дублянці Герда ви в очах оточуючих станете втіленням краси і грації.